В Україні будуть відбирати генетичний ДНК матеріалу військових. Йдеться і про тих, хто йде на службу до Збройних сил України, а також до інших правоохоронних органів і ще про членів добровольчих формувань територіальних громад. Відібрані матеріали будуть оцифровуватися та зберігатися в особовій справі військового. Це потрібно для прискорення процесу ідентифікації, пояснили в Мінцифри. І реінтеграції. На виконання відповідного закону вже розроблено порядок відібрання зразків ДНК. Документ наразі погоджується центральними органами виконавчої влади. Детальніше про це поговоримо далі. Олег Котенко з нами на прямому зв'язку. Це уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти та особливих за особливих обставин. Вибачте, вітання вам. Доброго дня. Доброго дня. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ми почули, що вже майже на фінальному етапі розроблення цього процесу. Як буде відбуватися і коли, як ви думаєте, вже зможе розпочатися процес саме забору цього ДНК-матеріалу? Ну, одразу скажу, що цей закон, який був прийнятий ще в 2002 році, він дуже важливий на сьогоднішній день для нашої країни, тому що у нас дуже багато дійсно людей, на жаль, гинуть на фронті, і ДНК-експертиза буває, затягується дуже надовго, а це не хотілося б і не рідним нікому. Тому закон був підписаний, і закон дійсно вже запрацював. Всі ті положення, які до нього ще потрібно доробити, вони дійсно вже дороблюються і вони вже на погодженні. Я думаю, якщо це все прискориться, то разом за реєстром безвісті зниклих, який буде вже запущений, я так думаю, вже до кінця квітня якраз таки запрацює вже там через місяць запрацюють і закон про геномну інформацію людини. Тобто буде можливість збирати цю інформацію. У кожного підрозділу воно буде проходити по-різному, тому що при Міністерство внутрішніх справ буде мати своє положення, Міністерство оборони буде мати своє положення, але це воно дійсно запрацює, і я так думаю, що це нам дуже допоможе, якщо людина буде зникати, і потім ми будемо знаходити тіло, щоб якомога швидше зробили цю експертизу, і ми мали якусь уже інформацію про загиблого. Пане Олеже, я так розумію, що це буде в обов'язковому порядку після вже прийняття цього закону, після цього, як це запрацює. Але, наскільки ми знаємо, що зараз також є випадки, коли військові добровільно дають згоду і зараз також можуть здавати свій ДНК-матеріал. Вірно? Чи знаєте ви такі випадки і скільки таких військових? Я не знаю, скільки таких військових, але випадки такі дійсно є. Але по закону, якщо воєнний стан діє в країні, то це обов'язкова здача такого ДНК-матеріалу. Якщо б не було військового стану, то люди добровільно здавали. Я знаю, що такі випадки дійсно є, але їх було не дуже багато. А тепер, розуміючи, кожний військовий, який зараз йде на фронт, він розуміє важливість здачі ДНК, тому що ми не знаємо, що відбудеться завтра з тією чи іншою людиною. І люди також з розумінням до цього відносяться і здають також цю ДНК-експертизу без приказу. Розуміємо, що це багато людей, не будемо називати конкретні цифри, але це має певну вартість в тому числі. Яким чином ось тут врегульоване це питання? Тобто це щорічне підтвердження якогось державного бюджетування на ДНК-експертизу? Так, в державі закладені кошти на проведення усіх ДНК-експертиз для військових безкоштовно і також для формувань територіальної оборони і Міністерства внутрішніх справ також. Це все безкоштовно за рахунок держави. Я думаю, що якраз таки тут є питання, скільки в нас військових, і з цього є розрахунок на оплату ДНК-експертиз державою. Але ж, наскільки я розумію, не всі зараз медичні заклади мають змогу проводити ці ДНК-експертизи. Відповідно, яким чином будуть визначатися місця? Можливо, це буде там, де центри комплектування, чи це має бути один визначений пункт в конкретній територіальній громаді, чи це буде проходити вже у військових частинах? Як це буде відбуватися?
Якраз в цих положеннях про збір геномної інформації людини якраз таки йдеться про те, що яким чином це буде відбуватися. Якщо людина призвана на військову службу срочну, то це буде територіальний центр комплектації. Якщо вже людина проходить в військових частинах службу, я думаю, що відбір буде формуватися там. Я думаю, що якраз таки це питання, ну, вже технічне, і я думаю, що головне, що воно запрацювало. Ви казали про те, що є така змога чи ні. Наші западні партнери нам допомогли в цьому питанні і надали нам обладнання для того, щоб ми могли брати як умова швидше і у більшій кількості людей цю геномну експертизу, ДНК-експертизу. Чи є окремі випадки визначені, за яких військовий або військова можуть відмовитися надавати свої ДНК-матеріали? Тому що, ну, ми ж знаємо, можливо, там релігійні переконання, певні інші такі аспекти, які можуть дозволити військовому або військовій відмовитися. Чи визначено це? Поки це положення, наскільки я так розумію, ще не визначено, але такі випадки, можливо, в нас будуть. Але це буде поодиночні випадки. Я не думаю, що це буде якесь там масовий відказ від того, щоб здавати ДНК-експертизу, тому що це якраз таки і людина сама зрозуміє, що це їй дуже потрібно. А що це, який саме зразок забиратиметься? Що саме? Це кров буде чи що це буде? Ні, це не буде кров, це я думаю, що це мазок в роті чи мазок в носі, і це ми вже будемо матимемо можливість мати цю експертизу. А і відповідно це буде зразок, який буде зберігатися, чи це буде інформація про цей зразок в якійсь базі даних? Як вона буде захищена, що це за база буде? Ну, базу даних формує Міністерство внутрішніх справ. Я думаю, в них дійсно буде якийсь захист. Не можу відповісти вам на це питання, що касаємо захисту. Але ця інформація дійсно буде захищена. Я вірю, знаю. Пане Олеже, ще одне питання, яке стосується, але так побіжно стосується нашої сьогоднішньої теми. Ви знаєте, що відбувся великодній обмін полоненими минулої неділі. 130 наших військовослужбовців були звільнені, і інформація була така офіційна, що 40 людей із цих 130 до цього моменту звільнення вони вважалися зниклими безвісти. От ми бачимо на прикладі одного конкретного обміну, що 30%, так? Ми загалом маємо якусь цифру, скільки військових українських зараз вважаються зниклими безвісти? Ну, цифра така дійсно є, вона чуть-чуть більше 7 тисяч, і ми розраховуємо на те, що ті люди, яких ми розшукуємо як безвісті зникли, вони все ж полонені. Я думаю, що цей відсоток набагато більше по безвісті зниклим. Він десь 60-65%, це вже така є статистика в нас. Це живі люди, які знаходяться в полоні. Ну, інші, на жаль, це загиблі люди. Стосовно полонених, якщо маєте інформацію, ми знаємо, де вони знаходяться, більшість з них, чи ні? От є у вас інформація? Так. Ну, завдяки тому, що ми дуже багато звільняємо полонених, то з ними проводяться бесіди, і вони кажуть, де вони були, скільки вони бачили людей. Плюс-мінус ми знаємо ті місця, де їх утримують, як в Російській Федерації, так і на окупованих територіях, я маю на увазі Луганську та Донецьку область. Ми так, да, ми знаємо, плюс-мінус є розуміння, скільки в нас полонених. Пане Олеже, дякуємо. Спасибо. Вам. Олег Котенко, уповноважений з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин, був з нами на прямому зв'язку.